Христе, світло істини, що освітлює, що освячуєш кожну людину, яка приходить на світ. Нехай позначається на нас світло обличчя Твого, щоб у ньому ми побачили світло неприступне. Справ стопі наші до виконування заповідей Твоїх, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь. Євангелія Йоанна, 3 глава, з 22 по 33 вірш. Після того вирушив Ісус із своїми учнями у край юдейський і перебував там із ними і хрестив. А Йоанн хрестив Еноні, біля Салиму, бо там було багато води. Тож приходили туди і хрестилися. Ще бо Йоанна не посаджено у в'язницю. Отож знялася суперечка між Йоанновими учнями та одним юдеєм про очищення. Прийшли вони до Йоанна та й кажуть йому: «Учителю, той, що був із тобою по той бік Йордану, і що про нього свідчив ти, он він хрестить, і усі до нього йдуть». Йоанн же у відповідь промовив: «Не може людина щось приймати, коли не дано воно їй із неба. Самі ж свідчите мені, що я казав, не Христос я, лише послано мене поперед нього. О кого молода, той молодий. Дружба ж молодого, що стоїть та й слухає вельми, на голос молодого радіє. Отака й моя радість, що оце сповнилося. Йому ж треба рости, мені маліти. Хто з висоти приходить, той над усіма. Хто з землі, той земний, той і говорить по земному. А хто з неба приходить, той над усіма. Що бачив і що чув, про те він свідчить, та свідоцтва його ніхто не бере до уваги». Сьогоднішній уривок, котрий ми читаємо в Світлу Суботу, він продовжує оцю логіку Йоаннівського Євангелія, розповідей про зустрічі Христа. Проте сьогодні євангелист так легенько нам натякає на невеличку, так би мовити, напруженість, котра існувала між учнями Йоанна і між учнями, власне, Христа. Тому що частина учнів Йоанна, вона перейшла до Христа, вона стала христовими апостолами, частина залишилася. І таке враження, що учні одного і другого перебувають в невеличкій суперечці і в змаганні. Хто буде мати більше послідовників, хто буде більше хрестити, до кого буде більше приходити. І, власне, тому учні Йоанна приходять до нього і кажуть, що той, що був з тобою по той бік Йордану, той, хто був там, він тепер хрестить, і всі йдуть до нього. Тобто вони хочуть, щоб їхній вчитель немовби захистив свою першість, тому що він фактично почав першою цю практику хрещення. Він почав перше говорити про Месію. І тоді Йоанн їм пригадує, власне, дуже важливі пункти. Перший, він каже, що я є не Христос, тобто не я є Месія, Месія є він. І мене лише послано перед нього. І далі він звертається до традиції єврейського весілля, тобто дружба чи друг молодого, той, котрий відповідальний був за спілкування між молодою і молодим, хто передавав їхні чи листи, чи привітання, і пізніше, скажімо, допомагав в цьому спілкуванні, він радіє за молодого, бо так, він є дуже важлива функціональна особистість, скажімо, в тій традиції. Але насправді молодий, молодого він не може замінити дружбою, той, котрий допомагає йому, але ніколи не стає на його місце. І тому він справді, як добрий свідок Христовий, він говорить, що я довів до цього моменту, коли світ зустрів Христа. І далі я маю, власне, маліти, а він має рости. І далі Йоанн їм говорить ось цими такими йоаннівськими максимумами. Він каже, що хто з землі, той земний говорить по земному. Тобто він говорить про себе, про людину, котра прийшла, щоб немовби дати базу, дати цю тверду землю, твердий фундамент, ґрунт для того, щоб Христос прийшов і почав проповідувати про щось з висоти. І тут він чітко показує цю відмінність. Тобто, що так, важливо, щоб було одне і друге. І висота, і, в принципі, низ, земля, база. Але тільки дивлячись догори, можна побачити Христа. І тому для нього важливо, щоб учні побачили і прийняли це свідоцтво. Щоб прийняли це свідоцтво, бо той, хто приходить, Христос, він є правдивий Бог. І його свідчення, воно для них має бути важливим. І хоча людські, скажімо, ця суперечності, бажання першості, воно є, але Йоанн вміє відділити персональне і те, що є важливе. Тобто він розуміє свою місію, своє завдання, обмеженість своєї місії і бачить, як місія Христа базується на тому, що він зробив. І оце вміння розрізнити, не перешкоджати, воно є величезним даром Йоанна, котрий вміє стати на бік для того, щоб собою не затуляти Христа. І це його величезне свідчення сьогодні і для нас. Прийми, Господи, в цю хвилину і наші молитви, і спрямуй життя наше до Твоїх заповідей. Душі наші святи, тіла очисти, думки наші направ,
розум очистий, протверези, і визволь нас від усякої скорботи, лиха і слабування. Захисти нас святими ангелами Твоїми, щоб ми їх охороною, збережені і напоумлені, осягнули єдність віри та зрозуміння неприступної Твоєї слави, бо Ти благословений на віки віків. Амінь.